Делегація із Хмельницького навідалася до Черкас переймати досвід. Робочий візит здійснили у межах програми Міжнародного республіканського інституту. Місто для відвідин хмельницькі владці обирали самі. Додам, це вже другі гостини для досвіду. У квітні цьогоріч хмельничани вивчали роботу Черкаського депкорпусу і виконкому. Цього разу ознайомилися із громадським бюджетом, програмою соціально-економічного розвитку та проінспектували роботу Черкаського ЦНАПу. Гості кажуть, приємно вразила інфраструктура. Ми подарували флешку, на якій була дуже цікава інформація, а саме громадський бюджет, програма соціально-економічного розвитку 3 років, програма енергоефективності. Дуже багато цікавого напрацювання відділу ради. Ми будемо дуже задоволені, якщо вони візьмуть до уваги те, що у нас вже є. У Черкасах більше приділяють уваги комунальній сфері, інфраструктурі. Виділяються великі кошти на утеплення будинків, енергозбереження, робляться дороги. Ми маємо більш соціально орієнтований бюджет. За населенням приблизно співставні міста, дуже багато подібного, але ми стараємося для себе взяти щось корисне.